12 людей загинули через російський обстріл гіпермаркету в Харкові. 10 з них досі залишаються невпізнаними. Кількість поранених вже зросла до 43 осіб. То як місто оговтується після повітряного нападу росіян, розповість моя колега Оксана Нечипоренко. Вона з нами на зв'язку. Тож, Оксано, тобі слово, будь ласка. Отже, на місці влучання сьогодні працюють рятувальники, вони розбирають завали. Гасіння пожежі тривало 16 годин. Вогонь поширився на 13 тисяч квадратних метрів. Як нам повідомив директор епіцентру гіпермаркета, зруйнований вщент. Деяких приміщень вогоня не дістався, тож туди можна потрапити. І тому біля того... Робітники, їм дозволено зайти всередину, вони заходять подвоє, забирають особисті речі. Здебільшого мова, власне, йде про документи, які люди покидали на робочих місцях, коли вискакували назовні. Ще вчора, одразу після вибухів, перестали виходити на з'ясок 11 людей. Це робітники гіпермаркету та, власне, відвідувачі, які були всередині. На ранок вже дійсно відомо про 12 загиблих. Цю ніч були біля зруйнованого епіцентру, працювала криміналістична лабораторія. Правоохоронці відбирали в рідних зразки ДНК. На ранок зараз відомо про трьох людей, яких вдалося упізнати. Загалом вважаються на ранок зниклими безвісти 16 людей. Тож поліція закликає всіх, хто втратив зв'язок з близькими саме після ось удару по епіцентру, або вони вважають, що їх рідні могли знаходитися поряд або центру, то дзвонити нам, писатися за екстреними телефонами, які в нас, які вказані в поліції, та також на 102. Щодо поранених, їх дійсно вже на ранок 43. Більшість отримали допомогу лікарів, медиків ще вчора. Вони лікуються амбулаторно. Також відомо про двох людей, які знаходяться у важкому стані, і одна людина у вкрай важкому. Отже, поки що це вся інформація із Харкова. Надалі більше подробиці дивіться вже в наступних випусках. Я передаю слово тобі, Аню. Дякую, Оксано, за інформацію. Бережіть себе. Оксана Нечипоренко була з нами на зв'язку із Харкова, і почули ми про наслідки страшної вчорашньої атаки на місто. Це жахливий напад на цивільну інфраструктуру, і всі винні мають бути притягнуті до відповідальності. Світ реагує на російські теракти у Харкові, висловилися, зокрема, представники ЄС, ООН та ПАРЄ. Ці систематичні злочини Росії проти цивільного населення та цивільної інфраструктури ще раз підкреслюють необхідність для Європи терміново посилити підтримку протиповітряної оборони. Вона рятує життя і захищає українські міста. Це абсолютно неприйнятно. Ці удари Збройних сил РФ по цивільному населенню та цивільній інфраструктурі мають бути припинені. Навмисне спрямування атаки на цивільну інфраструктуру суворо заборонене міжнародним гуманітарним правом. Цивільне населення має бути захищене. Бомбардування будівельного гіпермаркету в Харкові в суботу є ще одним свідченням жорстокого і злочинного характеру російського керівництва. Винні будуть притягнуті до відповідальності. На руїнах знищеної росіянами друкарні запросив світових лідерів на саміт миру у Швейцарії. Президент України звернувся до партнерів із поруйнованого Харкова. За словами глави держави, вже підтвердили свою участь у саміті понад 80 держав. Але є ті, хто досі вагається. Володимир Зеленський закликав світових лідерів не стояти осторонь. Чи хоче Росія діалогу? Україна має найбільший у світі досвід обману з боку Росії на переговорах. Обману, який, зокрема, був прикриттям Росії для підготовки цієї війни. І саме тому потрібні глобальні зусилля. Саміт миру за участі лідерів, яких Росії не обманути. Разом зі Швейцарією ми готуємо такий саміт. Я звертаюся до лідерів світу, які поки що осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру. До президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю.
Ми не хочемо, щоб так само, як ці книжки, згорів статут ООН. Сподіваюся, не хочете і ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство в наближенні миру. Дійсно миру, а не паузи між ударами. І маємо вже оновлені дані по Харкову. Станом на зараз кількість загиблих внаслідок ворожих ударів по будівельному гіпермаркету у Харкові зросла до 13 людей. І ось новий масований удар. Вночі окупанти запустили по Україні ракети та ударні безпілотники. Вбивати мирне населення летіли, зокрема, кінжали та Х-101Х-555. Загалом 14 ракет. 12 із них оборонцям нашого неба вдалося збити. Також по шматках приземлили всі шахеди, які ворог запустив із Приморсько-Ахтарська та Ейська в РФ і з мису Чауда, це тимчасово окупований Крим. До цілей не долетів 31 безпілотник. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні підрозділи, залучили винищувальну авіацію, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. Ну а ДСНС показала наслідки атаки по Вінниччині через уламки ворожого дрона у місті Жмеренка. Пошкоджені 3 чотириповерхових житлових будинки, 7 приватних оселі і 6 автівок. 3 людей постраждали, але від госпіталізації відмовилися. 40 жителів евакуювали з квартири, з людьми працювали психологи. Зараз надзвичайники демонтують потрощені конструкції з будинків. Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, звук шахіда. Летів шахід, і ми тільки встали, тільки одягнули халати, і далі вспишка, волна, і повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали, де кицька наша, ми не знаємо, квартира, жах. Головне, що живі. 11 шахедів оборонці неба збили на Дніпропетровщині. Через падіння уламків у Новомосковському районі спалахнула суха трава, пожежу загасили. Цієї ночі від ворожих обстрілів потерпав Нікополь. Окупанти били з артилерії і запускали дрони. Через атаки в місті пошкоджені школа, медзаклад та магазини. Також побиті 6 багатоквартирних будинків, господарська споруда, гаражі, автомобіль та лінії електропередач. Гучно було і у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Окупанти били з важкої артилерії, усюди минулося без постраждалих. Понад 1100 окупантів демобілізували Збройні сили за минулу добу. Як звітує Генеральний штаб, загальні бойові втрати ворога сягають вже понад 501 тисячу. Нищать наші оборонці і російську техніку. Розтрощили 12 танків, майже 20 бойових броньованих машин. Перетворили на брух 24 артсистеми і 1 реактивну систему залпового вогню. Захисники неба знищили ще 1 ворожий літак і 10 безпілотників. Автопарк окупаційних військ порідшав на 30 автомобілів та автоцистерн. І також у ворога мінус 7 одиниць спеціальної техніки.